Привіт. Послухав той дзвінок, який я тобі відправив. Що скажеш з цього приводу? Ось і мені здається, що щось пішло не за планом. Ти намагався підтримати клієнта, заспокоїти його, шукав варіанти рішення. В цей момент клієнт зрозумів, що його питання в надійних руках. А ось про що хочу поговорити сьогодні, так це про чесність. Ти просто побоявся сказати клієнту правду? Давай називати речі своїми іменами. Ремонт дійсно повинен тривати до 14 днів або інший термін за узгодою сторін. Але в період військового стану це майже неможливо. Поясню чому. Поставка запчастин на територію України довга – до 1 місяця. Літаки не літають, логістично не всі готові возити з Європи. Майстри – частина евакуйована, частина мобілізована. Кваліфікованого персоналу не вистачає. Про це треба відверто казати клієнтам. Підсвічувати, що ми готові виконувати гарантійні зобов'язання виробника перед ним. Питання вирішується, але довше, ніж зазвичай. Коли клієнт отримує одну інформацію в магазині, ти кажеш іншу, а твій колега розповість про третій варіант розвитку подій, клієнт не буде знати, кому вірити та втрати довіру до нас взагалі. Ми всі частинки одного цілого. І сервіс-менеджер Катя, і комірник Сергій, і кур'єр Віталік, та оператор Влад. Всі маленькі гвинтики у великому механізмі взаємодії з клієнтом. Для того, щоб показати свою значущість, не потрібно знецінювати роботу кожного гвинтика. Потрібно просто виконувати свою на 100%. Давай подумаємо, як відчуває себе клієнт. Як я знаю, в тебе є автівка. Уяви, що ти приїхав на СТО та віддав її на ремонт. Фахівець Василь казав, що буде готова в понеділок, через 3 дні. В понеділок ти приїздиш, машина не готова, обіцяють перетелефонувати. Через тиждень ти телефонуєш самостійно, а колега Василя каже, що немає деталей, немає поставок. Почекайте ще 2 тижні. Фактично, ремонт тривав більше місяця. На роботу ти їздив маршруткою, а в гості до батьків потягом. Машина готова. Ремонт виконаний чудово. Але скажи, ти повернувся б туди? Я теж вважаю, що ні. Розчарування тим більше, чим більше очікуєш на старті. Розумію, страшно отримати від клієнта негативні емоції, але бажання зберегти його довіру – більше. Очікую, що в наступному діалозі ти будеш діяти за таким планом. Заспокой, погодься із ним, дай більше пояснень, візьми на себе відповідальність, давай правдиві відповіді. Ціла команда працює спеціально для того, щоб в тебе була свіжа та актуальна інформація. Скориставшись онлайн-статистикою, ти будеш знати, що на сьогодні середній термін ремонту – 39 днів. Думаю, цих інструментів буде достатньо для майбутніх, блискучих та чесних консультацій.